forza così. Бажаю всім здоров'я. Проводить. В будинку опануються 15 серпня. Ховання відкосів, часткова заміна перекриття пошкоджених та... Які проблеми з викупом через УЗМ матеріалів? Ну, зараз немає. Зараз перший транш, вже поплачено. Все є? Так. Вже поплачено. Нещодавно пішло. Було довго очікування, але зараз потрохи пішло. Область підготувала рахунки. Вони вже погоджені, верифіковані. Вони погоджені, Мінрегіону верифіковані. Доброго дня. Доброго дня. Люди тут були скрізь у коридорі, сиділи просто, бо не вистачало місця. Тобто вони просто взяли все село, всю громаду і сюди. 3 березня. Це було найгірше, розуміти, що є громади там, де стоять російські війська, а ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо ні їжу передати, ні ліки, жодної допомоги не можемо передати. Той, хто тільки захотів десь виїхати на трасу, бо до наших селів Київ, що ні, траса проходить. Всі вони там залишилися. Розстрілювали всіх повністю. Це росіяни були чи там ці буряти? Тувінці в основному. Тувінці були у нашому селі, в наших будинках мешкали, а тут нас утримували в основному російські війська, іменно російські. Ось перша людина померла 9-го числа. І кожен день помирала якась людина. 10 людей тут. 10 людей померли. Да. На цій стіні почала записувати тих людей, яких знаю, що розстріляли. В перший день розстріляли 2 чоловік. Доброго вам здоров'я. Ми подивилися, це жахливо, звичайно, в яких умовах тут перебували. І що відбувалося? Не все зразу неможливо. Ви правильно сказали, треба допомагати всім, треба ще фінансувати війну, бо вона ж йде, на жаль, що тримає і що в повній території. Все ж розписано, міністерство всім займається. Що ви всіх отримуєте? Будемо надіятися, будемо ждати, будемо надіятися. Дякую вам за витримку. Ми ще раз хочемо всім Михайловичу дякувати. Індивідуально його кінула це професійний прикордон. Дозвольте доповісти вам про залучено 70 чоловік. І 27 одиниць техніки. Ні зусилля на сьогоднішній день на Чернігівщині зосереджені на розмінуванні Чернігівського району, Ніжинського району і Прилуцького району. Обстежена та очищена території 36 тисяч гектарів. Проведено розмінування 97 населених пунктів. 132 об'єкта інфраструктури. Придані підрозділи, присилав сюди. Планування, тобто, які саме об'єкти інфраструктури взагалі залишили. І розбору завалів. Якщо такий пристрій темному приміщенні закрили і кинули, ну, воно більше розраховано навіть на дітей. Дитина знайшла, коробка думає, що хтось зробив мобільний телефон. При відкриванні вибухає заряд, шансів немає. Це починаючи від турів гранатометів різних типів. Там також велике навантаження. Та панове, розпочинаємо церемонію нагородження. Нагороджується Ільєв Михайло Олександрович, начальник частини піротехнічних робіт Головного управління Державної служби запобігання ситуації в Києві. Підпорядковано службі спеціальних вибухових робіт Головного управління Веселов Олександр Сергійович, водій-сапер відділення підводного розмінування Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Відділення Державної служби надзвичайних ситуацій України. Та піротехнічного відділення Державної служби надзвичайних ситуацій України. Прем'єр-міністр України Денис Шаш. Слава Україні!